День визволення від німецьких загарбників. І саме під це... Під це свято ми робимо подарунок для нашого міста. Хай це невеликий стадіон, але це стадіон, який буде постійно використовуватися нашою молоддю, нашими студентами, дітьми, які грають в футбол, ветеранами спорту. І хай на цьому майданчику постійно лунають спортивні баталії, щоб він використовувався, щоб тут була велика напруга, щоб діти отримували насолоду від спорту, щоб наше покоління росло здоровим і міцним. Я вітаю всіх з цим спортивним святом і визволенням міста Миколаєва. І це наш маленький подарунок. Всіх вітаю!